Свято зі смаком. Інгулецький район до 30-ліття Незалежності України побив смачний рекорд. На замовлення інгулецького комбінату спеціалісти хлібозаводу номер 1 спекли пиріг заважки 540 кілограмів. На святковий презент для інгульчан пішло понад центнер борошна. Представники Книги рекордів України наголосили, Криворізький – один із найбільших пирогів-рекордсменів, які їм доводилося фіксувати. Скуштувати святкове печиво могли всі охочі. Книга рекордів існує вже 20 років, і за 20 років дуже багато смачних рекордів було. Це смачний рекорд, гарний рекорд. Я багато бачив великих пирогів, можливо, це найкраще. Як критерії рекорди ми фіксували довжину.